Професіонали. Простими словами. Про суд. Цієї осені у рубриці «Про суд» ми познайомимо вас з Сумським окружним адміністративним судом. Розкажемо, як він працює і в яких випадках треба звертатись саме до цього суду. Прийміть, будь ласка, адміністративний позов. Прошу всіх встати, суд іде. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається адміністративна справа. У сьогоднішньому випуску передачі «Про суд» ви дізнаєтесь про те, що слід знати про особистий прийом громадян керівництвом суду, а також, яким чином анкетування відвідувачів впливає на комфортність перебування у суді. Особистий прийом громадян проводять голова суду, його заступник, а також керівник апарату. Графік особистого прийому керівництвом суду розміщений на офіційній сторінці. Відповідно до графіку, особистий прийом громадян у суді проводиться головою суду щовівторка з 9 до 11, а заступником голови суду, що середи з 9 до 11, керівником апарату суду, що понеділка з 10 до 16 години. Крім того, громадяни мають можливість потрапити на особистий прийом у будь-який інший робочий час, якщо у посадової особи, яка веде прийом, немає невідкладної роботи. Щоб записатися на особистий прийом до керівництва Сумського окружного адміністративного суду, слід зателефонувати на номер 0542 60 82 75 або звернутися до консультанта суду, кабінет номер 202, та зазначити своє прізвище, ім'я по батькові, адресу та контактні дані, посадову особу, до якої хочете потрапити на прийом, короткий зміст свого звернення, дату і час зручні для проведення особистого прийому. На особистому прийомі при собі слід мати документи, що посвідчують вашу особу, а також у разі необхідності документи, які підтверджують ваші повноваження щодо представництва інших осіб. На особистий прийом не допускаються особи, які мають явну неадекватну поведінку, прибули з тваринами, мають при собі громіздкі речі, у тому числі валізи, мають при собі зброю та вибухонебезпечні речовини, перебувають у стані сп'яніння. Які ж питання можуть розглядатися на особистому прийомі? Варто зазначити, що на особистому прийомі громадян особи мають право висловлювати зауваження щодо якості роботи суду, поліпшення умов перебування в суді, також висловлювати свої зауваження або побажання щодо діяльності безпосередньо працівників апарату суду, висловлювати скарги на їх діяльність, а саме, що стосується своєчасності прийому видачі документів, ставлення до осіб, які звертаються до того чи іншого представника апарату суду. Варто акцентувати увагу на те, що під час особистого прийому громадян керівництво суду або керівник апарату не мають права і не вирішують питань, які пов'язані з процесуальною діяльністю суду, що підлягає розгляду безпосередньо під час судових засідань. Тобто на особистому прийомі не вирішуються питання, пов'язані з розглядом конкретної справи. З метою об'єктивної оцінки якості роботи суду, а також підвищення комфортності перебування у ньому відвідувачів, у суді регулярно проводяться анкетування. За результатами опитувань, значну частину пропозицій громадян втілено в життя. Зокрема, збільшено кількість місць для ознайомлення сторін з матеріалами справи, облаштовані місця для зручного і комфортного написання сторонами заяв та клопотань, збільшено кількість місць для очікування, а також посадкових місць для сторін і слухачів у залах судових засідань. У холі для більш зручної орієнтації відвідувачів суду тепер розташована табличка з напрямками руху.
збільшена кількість інформаційних табличок про можливість Wi-Fi-з'єднання з мережею інтернет та паролем доступу. Крім цього, за ініціативою суду виконана наступна робота. Покращена доступність суду для людей з особливими потребами, зокрема, розміткою місць для паркування їхніх транспортних засобів, пандусом на шляху від парковки до будівлі суду. Встановлені таблички, які продубльовані шрифтом Брайля, облаштовано окремо вбиральню для маломобільних груп населення. Встановлено загальнодоступний підзарядний пристрій для мобільних гаджетів. Облаштоване місце для збору відпрацьованих елементів живлення. Встановлено апарат для приготування кави або чаю. Спільно з Сумським міським центром з надання безоплатної правової допомоги розміщено буклети та візитівки щодо безкоштовної юридичної допомоги соціально незахищеним верствам населення. Взаємокомунікація між Сумським окружним адміністративним судом та громадськістю продовжується. Сумський окружний адміністративний суд анонсує проведення нового опитування. Запрошуємо відвідувачів суду взяти участь в опитуванні. Для цього вам потрібно заповнити анкету в паперовому вигляді або в електронному вигляді на офіційній сторінці суду. В наступному випуску ми розкажемо про нові можливості системи «Електронний суд», якими ви можете скористатися поки що тільки в Сумському адмінсуді.